Всіх вітаю. Представляємо наступну нашу чарівну учасницю. Це є жіночий майстер фіде Наталя Букса. Наталю, я тебе персонально вітаю з тим, що ти виконала вже ще вчора норматив міжнародного майстра серед жінок. Це твоя друга норма. І ще хотів тебе офіційно привітати з тим, що ти зайняла перше місце в чемпіонаті України до 20 років, який проходив місяць тому. В тому самому готелі. Це так дуже символічно, що ми граємо в тому самому приміщенні, і в тебе тут таке враження, що дуже йде гра, дивлячись на твої партії, взагалі на твій результат, дуже тобі турнір іде, і будемо надіятися і тримати кулаки за те, щоб завтра тебе влаштував цей позитивний результат в партії останнього туру з нашим гостем з Індії, з МВШем. Тобі потрібна нічия, я думаю, що тобі що ти зможеш досягти цей результат, виконати на першу норму жіночого гросмейстера. Це я тобі так особисто від себе бажаю. І хотілося б пару питань просто тобі задати. Хто тобі може допомагає в цьому турнірі? Як ти готуєшся до партій? Скільки ти витрачаєш на це часу? Чи встигаєш ти робити ще якісь, окрім цього турніру, якісь свої справи такі життєві, чи десь ходиш, гуляєш, як ти взагалі проводиш час? От це таке перше поки що питання. Насправді турнір, знову ж таки, дуже насичений, по два тури в день, і часу займатися ще чимось фактично немає. Тобто я навіть не ходжу в інститут, відповідно, все час іде на гру, тобто це приблизно по 8-9 годин в так. день, і плюс ще додаткова якась підготовка, вже мінімальна, тобто якісь, можливо, позиції порішати якусь мінімальну тактику перед самою грою, ну і по дебютах повторити якісь мінімальні варіанти. Але безпосередньо мій тренер Володимир Олександрович Хребінський, він допомагав мені, тобто він фактично з ним така... Перед турніром в основному, так? Так, в основному перед турніром, тобто у нас іде співпраця. Безпосередньо, дійсно, зал для мене дуже символічний. Тому що навіть партію зі Шкороном я виграла якраз на першій дівчачій дошці, які я грала 20 років, і там я виграла партію з Маскою, мій похідна перемога. Так. І тому певним чином десь це перегукувалось і допомагало, як не дивно. Взагалі приємно грати у Львові, приємно грати в цьому готелі Антон, тобто досить хороші умови, дуже хороші умови, тепло, працює кондиціонер, якщо є, тобто якийсь перебої з температурою, і взагалі дуже зручні умови. Про підготовку якусь загальну, тобто стараюсь тренуватися кожен день. Можливо, не настільки багато, скільки я б хотіла, скільки я розраховую в підготовці до Кубку світу, тобто навіть не Кубку, а чемпіонату світу 20 років антиманційського, але безпосередньо підготовка триває, і мій наступний турнір полуфінал жіночий. Дніпропетровську. Це 13 квітня, так, початок, здається? Так, 13 це день приїзду, там офіційно 14-го вже, здається, самі тури. І хотілося б там набрати гідний результат, представити Львівську область і безпосередньо вже грати в фіналі. Тому що ще нікого не грала на полуфіналах жіночих. Якийсь певний такий турнір, певний досвід. І цей турнір, я думаю, став дуже хорошою школою, дуже хорошим розіграшем перед таким турніром. Тому що відомо, що чоловічі майстри грають сильніше, ніж жіночі. І я сподіваюся, що я прийшла в таку хорошу форму і через два тижні зможу показати достойний гідний результат. Супер, то в тебе такі вже трошечки плани є. То можна сказати, що в тебе вже такий складений професійний календар шахістки, ти вже собі плануєш якісь турніри, готуєшся до них відповідально. Це вже видно дійсно професійний підхід до нашої улюбленої гри, так, до шахів. Так. Безпосередньо я, напевно, почала такий взагалі займання шахмати, повернення в шахи десь в грудні, оскільки перед тим я поступала і десь 2 роки пройшли просто, тобто мимо шахів, але зараз в мене була перша ціль, це виграти фінал 20 років. Я була розчарована, що не грала Марія Танцюра і Юлія Осьмак, які є вже основними суперницями. Тобто перед тим турніром я сіла теж в майстерському брати участь в вашому безпосередньо теж з серії Live Tradition. І для хорошого результату, і вигравши безпосередньо Україну, тепер я готуюсь до світу і думаю, так само буду приймати участь в майстерських, буду приймати якихось інших турнірів, можливо, вже на виїзді більше. І зможу добре себе підготувати. Прийти в дуже хорошу форму. Супер. Дякую, Наталочка, за інтерв'ю, за твій
позитивний твій настрій, твою посмішку. І надіюся, що завтра все вийде. Ти здобудеш необхідні півочка, і ми тобі офіційно вручимо, випишемо цю другу норму. Більше того, я сподіваюся, що граючи білими, я зможу побороти за перемогу. Так, звичайно, що таким треба грати. Так. Так, принципово його перемогти. Так. Добре, бажаю тобі гарного дня і тоді до завтра. Дякую. Дякую.